Всім привіт! Мене звати Антон, і я вже місяць стажуюсь в агентстві індустріального маркетингу. Я працюю над проектом GMA, який влітку буде представлений в компанії Google. Саме тут я навчився роботі в команді і комунікації з іншими працівниками, що є надзвичайно важливою навичкою в майбутньому. Тут ви можете отримати чудовий старт для своєї майбутньої кар'єри. Your love was handmade for somebody like me. Coming now.